Чому людина, яка народилася 1978 року, і коли Радянський Союз розпався, йому було 13 років, чому він ностальгує за Радянським Союзом? Що людина бачила в Радянському Союзі в цьому віці? Ну там жуйки, пломбірчик дешевий, газіровку в газових цих автоматах. Що людина може судити про Радянський Союз, якщо вона була досить такого? Ну, ми з тобою пам'ятаємо кінець Радянського Союзу. Це правда, були вже дорослими людьми, звичайно. Так. Ну, а він пасанятко було. Так. Ну, я можу тобі сказати, що для мене Радянський Союз дійсно закінчився 1991 року, його просто не було, тому що я жив в Москві. А в Москві, щоб там не розповідав Володимир Путін, в 91-му році вже не було ніякого Радянського Союзу. Після поразки Серпневого путчу його просто не було. Ну, він там десь, прапор цей ще був до грудня, але Радянського Союзу не існувало. В Києві, де ти навчався, теж Радянського Союзу після 91-го року, після проголошення незалежності, теж не було. Але це не означає, що його не було в провінції. Ось подивись, Зеленський жив, от ти кажеш, він якого він року? 78-го? 78-го, так. Зеленський жив там до 20 років, там, правда, там скільки там, в Кривому Розі. Це 98-й рік. Згадай, коли взагалі з'явилося це телебачення українське. Приблизно в цей час, тобто 94-95 рік, тільки почали з'являтися перші українські канали. Там СТБ 1+1. Зеленський вже дорослий. Йому вже 16-17 років. І він тільки починає дивитися українське телебачення. Що вони дивилися до цього? От якщо подивитися світ, середовище Зеленського, його сім'ї і так далі, російське телебачення, яке залишалося радянським за мовою, за фільмами, за патетикою, за показом цінностей історії. Що взагалі цікавило людей, які жили ось в такому провінційному, провисловому місці і розмовляли між собою російською мовою? Російська естрада, російська політика, їхнім президентом залишався все ж таки до певної міри Єльцин. Я прекрасно пам'ятаю, я писав тоді про російську політику для України, українських видань, і завжди мене читали набагато більше, ніж моїх колег, які писали про українську політику. Вони завжди це обговорювали, вони казали, ми не розуміємо, ось ти пишеш про Росію, це набагато більш популярні тексти, ніж про Україну. Люди здебільшого цікавилися Москвою, вона залишалася їхньою столицею. Це закінчилося тільки 2004 року. До 2004 року тут вже був повний совок. В Києві, можливо, ні, на заході України ні. Але відразу на схід від Києва я завжди казав просту річ, що якщо ти їдеш від Києва на захід, починаєш їхати, ти починаєш наближатися до Європи. Якщо ти їдеш від Києва на схід, ти починаєш повертатися до Радянського Союзу. Так зі східними регіонами було і після 4-го року. Але до 4-го року це було практично повсюдно. І дійсно от КВН, хороша відповідь, це був московський продукт, це був продукт радянської цивілізації. Для Зеленського це була не просто цінність, він був цим захоплений. А КВН він абсолютно з Радянського Союзу. І я, знаєш, я спілкувався з людьми, які були засновниками і ініціаторами КВН. Менше з Сашою Масляковим, більше з Юліком Гусманом і з іншими от людьми, які пройшли цю школу. Ну, це були чудові люди, але вони були напрочуд радянські. Вони були радянські. Для Зеленського ці люди були кумірами. Я думаю, що коли він говорить про плюси Радянського Союзу, він може підсвідомо це мати на увазі. Він абсолютно зліплений, вихований, вирощений радянською цивілізацією. Ніякої іншої цивілізації в ньому внутрішньо немає і вже не буде, тому що він вже сформований як особистість. І з цієї точки зору, безумовно, він іноземець для України. Як і величезна кількість його прихильників. Знову таки, в цьому немає нічого поганого. Ми так сформували свою цивілізацію. Інше питання, якщо людина з такою, я б сказав, іноземною ментальністю очолює країну, яка має осучаснитись, ну тут у країни виникають проблеми. Але це проблема не особисто Зеленського, я відразу скажу. Мільйони наших співвітчизників, сформовані радянським світом, продовжують в ньому жити
якщо цих людей була б більшість, Україна, звичайно, б загинула б. І цих людей не більшість. Кожного дня їх стає все менше. З фізіологічних причин. Ну, але дивись, з'являється вже нове покоління, яке слухає Володимира Зеленського, чи не Володимира Зеленського, і вже у них з'являється ностальгія, взагалі, навіть не ностальгія, я не знаю, відчуття того, що в Радянському Союзі жилося краще, що там були... Я так не думаю, я думаю, що ти помиляєшся. Я думаю, що це покоління от людей, які зараз там входять в життя, умовно кажучи, 25-30-річних, навіть 20-30-річних, серед них було багато виборців Зеленського, серед цього покоління. Це покоління, яке сформувалося не в ностальгії за радянською цивілізацією. Воно формувалося, в школи ходило і таке інше, в часи Януковича. І Кучми спочатку, потім Януковича. Коли моделлю успіху для цих людей, от якщо моделлю для успіху для Зеленського був КВН, моделлю успіху для цих людей був якийсь бандит, який став мільярдером. Не треба думати, що якщо от в чому взагалі провина тих, хто голосував за Януковича, не тільки в тому, що вони там рецидивіста привели до влади, а що вони для своїх дітей в головах їх створили таку модель успіху. Треба розуміти, Серйоз, що коли ти живеш в школі, а твій президент зек, то твої поняття добра і зла переміщуються. Тому поза сумнівом, більшість цих людей, які зараз там від 20 там, до 30 років, до 35, очевидно, що серед них є сучасні, дуже просунуті люди, так. Але більшість цих людей – це вже непоправні циніки. Вони так виховані. Вони знову-таки можуть грати будь-яку роль заради грошей. Але це така, знаєш, до певної міри моральна проституція.